Привіт, мої любі! Зараз буде е, подкаст, такий коротенький, але я розкажу про те, е, як важливо знайти себе, як важливо робити те, що ти любиш, е, відчувати всім серцем, що це твоє. Е, е, як е, можливо почути себе, просто візьміть ручку, зошит і почніть писати. І відповіді самі прийдуть, якщо зараз якісь є тривожні думки або просто не зрозуміло, що вам подобається робити. Поверніться деколи на момент в своє дитинство, коли ви бігали там, не знаю, босими ногами по траві, і що вам тоді найбільше хотілося робити? Я зараз згадую своє дитинство, і мама казала, що я просто ходила по садочку і щось там співала, розповідала, співала свій підніс. І зараз в мене виникло бажання робити це знову. А, тому я заспіваю, заспіваю шматок пісні, яка прийшла до мене в потоці, коли ми з донькою гуляли по вулиці. Можливо, вона вас, можливо, вона вас надихне на якісь роздуми і а, наштовхне на якесь своє улюблене заняття? Моя душа, то світло в темноті, Моя душа, поклич прошу її. Моя душа, у мріях потону, знайди свою весну, знайди її прошу, моя душа то світло в темноті, моя душа поклич, прошу її, Моя душа, у мріях потону знайди свою весну, знайди її прошу, і кожен з нас Може так співати, і кожен з нас може жити так у радості і слухаючи світ, лети у свій політ, лети у свій політ. Оці вже останні два куплети. Донька хотіла щось сказати, але я вже склала в потоці, тому що я отак можу співати, співати, просто складати це все. Слухаю. Добре, я буду тихіше е, словом, е, отак воно рветься, прямо з серця складається, треба це все ловити, записувати. Мені подобається говорити, мені подобається доносити якісь істини саме через голос. Дякую, що слухали. Відкривайте свої таланти, знаходьте своє покликання, радійте, просто живіть і робіть те, що ви любите. І нехай ваша душа тільки посміхається.